Наставала весна, сніг зробився жовтий і брудний, а лід на річці такий, як намочений сахар. Потім почали текти річечки по вулицях. І стала парувати земля на сонечку. Раз під вечір Стьопка, Грицик, Спірка та інші хлопці пускали кораблики по вулиці. У цей час вийшов Толя на ганок і дивився на них. Він сам не пускав, бо йому строго заборонено було гратися з вуличними хлопцями, але стояти на ганку можна було. Раптом звідкись прийшов Федько. Кожушок його був увесь мокрий. Чобітки аж порожіли від води, шапка в болоті, але він весь сяяв і махав величезною палицею, яка була вдвоє більша за нього. Хлопці, а де я був? закричав він ще здалеку. Усі кинули кораблики і підбігли до нього. А де? А де? Федько ловко заткнув палицю в купу мокрого снігу, зняв шапку і витер піт. Ху, от так наморився, братця, ну, так і робота була. Та де ж ти був? Яка робота? На річці був. Там таке, крига йде страшенна. Базарний місток знесла к бісу, он як. «Ми ловили дошки. Я такого дуба витягнув, що ой-ой! Хлопцям аж дух захопило, а вони й не знали. Та брешеш, правда. Піди подивись, сидять тут, кораблики пускають. Я завтра в школу не піду, зранку на річку збираюсь. Як у школу не підеш, а батько? От штука, візьму та й не піду. Здоров, Только. Толя чув усю розмову, і йому страшенно кортіло розпитатись як там на річці крига йде. Але він терпіть не міг, як йому цей Федько говорив Толька, наче він йому товариш. Толя відвернувся і нічого не сказав, немов не чув Федька, але так було цікаво послухати, як Рига йде на річці, що він зараз же повернувся і сказав. Здорово, ти був на річці? Був. Здорово йде. Біжи подивись, як мама пустить, посміхнувся Федько і відвернувся від Толя. Толя почервонів, як він сміє насміхатися, мурля погане, як пожаліється татові йому зададуть. А Федько розказував тим часом далі. Уся річка йде, страшенно так суне та тріщить, а народу на березі повно. Один хлопець хотів поїхати на кризі та злякався, а я завтра поїду. Толя хотів іти додому, але, зачувши ці слова, навіть зійшов униз до хлопців. Хлопці теж були вражені. От, скаже не цей Федько, там дивитися страшно, а він полізе туди. Та на саму кригу полізеш? А то ж куди? От і палиця вже є, показав Федько на застромлену палицю. Весело на кригах, я бачив, як той рік їздив Антошка, та я тоді не дістав палиці. Гайда завтра разом, га? Спірка і Стьопка почухались. У школу треба. Е, у школу один день пропустимо, от біда велика. Толі страшно було слухати такі розмови, але він не мав сили відійти. Хлопці почухались і таки рішили йти завтра до річки. Умовили, що всі троє зійдуться на цьому самому місці рівно о восьмій годині. Коли Федько прийшов на другий день на призначений пункт, він застав там спірку, Стьопку і Толю. Толя був увесь закутаний у шарфики, за яких визирав тільки кінчик носа та оченята. Оченята йому були якісь чудні, не то винуваті, не то злякані. Федько толі здивувався. А ти чого? Може, теж з нами? Толя трішки почервонів і сказав Я тільки підійду, подивлюсь, а потім піду в школу. Іди дивись, згодився Федько і почав витягати із снігу палицю. Він її сховав туди ще вечора вчора. Палиця чудесна була, на кінці гостра, ще з гвістком, як у стромишу кригу, не посковзнеться. Книжки Федько прив'язав собі на живіт і закрив кожушком. Смішно було дивитися, що він став такий пузатий. Наче твій тато, сказав спірка Толі. То була правда, сам Толя це бачив, але йому все ж таки досадно стало тато зовсім не тато, а папа. А потім що ж тут такого, що в його папи більший живіт, ніж у їхніх тат, бо його папа багатий, от і все. Толя їм нічого все ж таки не сказав. Він був хлопчик делікатний, вихований. Федько, то, як би зачепили його тата, зразу б грубості почав говорити, а той і битися поліз би. А Толя навіть щось сказав до спірки, але спірка не чув, бо вони в той час підійшли до спуску з гори. Тут уже не до балачок. Стало видно річку. Поводі ще не було. Але яка стала чудна річка, уся сіра, покопирсана ряба. На березі комашнею стоять і ходять люди. Сонце хитро виглядає за парового млина. Галки кудись летять довгими рядами і кричать, а як блищить кінчик Христа на Богоявленській церкві. Ух гарно! Ану, на випередки, раптом закричав Федько і, як вихор, зірвався з місця. Стьопка та спірка заверещали і побігли за ним. Толі теж хотілось і заверещати, і побігти, і навіть фицнути так само ногою, як зробив Стьопка, але він того не міг зробити. Кричати на вулиці не личить благородним дітям. Бігти ж трудно, бо кожушок його такий довгий і тяжкий, а на ногах глибокі калоші. Та ще на спині ранець з книжками. Толя тільки дивився, як ми хотіли ноги спірки та Стьопки. Ось Стьопка загубив книжки, зупинився, підхопив знову фицнув і полетів за передніми. Толя нагнав їх аж коло самої річки. Зблизька річка здавалася ще чуднішою. Видно було, як помалу тяжко йшла крига. Лід тріщав, лускався, крижини лізли одна на одну. Чисто було схоже на те, як женуть великий гурт волів. Уся сіра маса худоби сунеться помало, а деколи один віл вилізе на другого, а тоді в тому місці починається гармидер. Воли налізають один на одного, стоять, крутяться, аж поки ті, що почали гармидер, не проштовхнуться наперед. По всьому березі стоїть народ. Хлопці живжиками просуваються поміж дорослими і безперестанку кричать дзвінкими, веселими голосами. Стільки тут школярів, які завтра скажуть учителеві, що їм у цей день голова боліла, і вони не могли прийти в клас. А річка все суне і суне вперед, крижини з мокрим рипом труться одна ободно. Вони такі поважні та старі, аж жовті. Звідки вони припливли сюди і куди попливнуть? От сісти б на одну з них і їхати на ній десь далеко далеко. Кругом другі крижини, їх треба отпихати, щоб не лізли на цю, а то як налізуть, то потоплять. Добре, як устигнеш перестрибнути на другу, а як, якшу у воду, а вода ух, чорна, глибока та холодна, аж пишить. Але знаходяться смільчаки, що стрибають на крижини і їдуть на них якийсь час. Десятки хлопчачих очей із заздрістю слідкують за молодцями, а молодці візьмуть іще і ногами потопують по льоду, от, мовляв, крига, яка не провалиться. Деякі з них перестрибують на другі лідяки і навмисне зупиняються на самому кінчику над чорно синьою густою водою. Ану, ти там, хочеш раків половить, кричить хто небудь із дорослих на молодця. Злізай на берег. Шубовсне у воду витягай його. Молодець ніби не чує, але, потопавши на кризі, сходить на берег. Толя часто подивлявся на Федька. Ну, що ж він не йде на кригу? Федько щось говорив Стьопці і спірці і показував на річку головою. Толя підійшов ближче і почав слухати. А то що, стрибають тут, говорив Федько, подумаєш, яка штука, ні, нехай хто на той бік по кризі перейде, от буде герой. Ну, на той бік, покрутив головою Стьопка, як за три кригою, що будеш робити? А ти на другу блиснув очима Федько, а стої ще на другу. От, зроби так, зробиш, га? А ти зробиш? Може, й зроблю. Толя страшенно хотіла подивитись, як Федько буде стрибати з крижини на крижину. Він пострибає і, розуміється, злякається і почне плакати, його знімуть із криги, а всі потім будуть з нього сміятися, хай не задається. Ні за що не зробиш, сказав Толя Федькові, киваючи на річку. Федько мовчки подивився на нього і нічого не сказав. А Толя бачив, як у Федька навіть губи побіліли, а очі стали такі чудні, гострі, коли вдивлявся в криго. Ага, мабуть, боїться. Ану, спробуй знову сказав Толя. Ти ж хвалився, що будеш їздити на крижинах. Ану. А крижини сунули та сунули. Іноді вони. Розривалися і між ними робилася чорна страшна латка води. У тій воді плавала солома і трісочки, і солома, й трісочки крутились і десь зникали, так вертіло там воду. А давай об заклад, що перейду на той бік. Умить звернувся Федько до Толі. Ба, не перейдеш. Ну, давай, об що йдеш? Як перейду, даси мені свій ножик, що з костяною ручкою, а як не перейду, я тобі дам свого чижика. Хочеш? Толі зовсім не хотілося чижика, навіщо йому чижик, але він згодився Ну, добре, давай руку. Спірка перебивай. Спірка перебив, і Федько став тісніше підперізуватись, оддавши Стьопці свої книжки. Тільки ви мовчіть, тенором сказав усім Федько. А то, як побачать, що я хочу переходити на той бік, то не пустять. Нехай думають, що я хочу коло берега походити. Добре. Федько підперезався, узяв у руку палицю, спробував її і насунув щільніше шапку. Ну, глядиш», – промовив він до Толі якимсь чудним голосом і пішов просто на кригом. Федько пішов. Федько пішов, закричали хлопці, які вже давно зачіпали його, що пішов на кригу. Федько стрибнув на лід іначе, пробуючи його, потопав ногами. Крижина добра була, товста, міцна. Федько потрошки наблизився до другої, походив із палицею, зміряв чи товста, потім озирнувся до берега і раптом стрибнув на другу крижину. Спірка Стьопка і Толя дивились за ним із замиранням серця. А куди ти там? закричав до фатька якийсь робітник збоку. Куди понесло тебе? Вертайся назад. Але Федько, мов не чуючи, підбіг на край своєї крижини і знову став тикати під нову крижину. Та була зовсім тонка, спробував надушити її палицею, угинається, а позаду кричать і махають руками, щоб вертався. Федько вибрав іншу, ця товща, розбігся і срибнув. Крижина тільки злегка хитнулась і заспокоїлась. Та що він сказився, паршивець, закричали вже інші на березі, куди його потягла нечиста сила? Ей ти, вертайся сюди, зараз. Ну, дивіться на цього одурілого хлопця та біжіть, стягніть його, сукиного сина, але бігти було вже пізно. Федька несло вниз, і він був уже на середині. Він часом оглядався, піднімав на палиці шапку, весело крутив нею і кричав щось. Розібрати не можна було, що він саме кричав, але чути щось веселе і завзяте. Та чи він? питались кругом. Федько, Івана ти син, халамидро, звісно. Ну, і пробий голова. Ач, яке виробляє! ах ти ж Боже наш! А Федько справді щось надзвичайне виробляв на річці. Він то повз на животі по танких крижинах, то впирався палицею і перестрибував через водяні латки, то бігав із кінця в кінець криги, не маючи виходу. Здавалось, ось ось налетить на нього отаку чугура криги, зітре, зімне і сліди не застанеться, От комашинки хлопчика. Але комашинка якимсь чудом ловка витряпувалась на самий гребінь кучугури, Скоренька з'їжджала з неї і бігла знову з крижини на крижину. На березі було тихо. Хлопчики завмерли з роззявленими ротами і широкими очима. Старші хвилювались і пильно слідкували за кожним рухом шибеника. Як той щось замнеться, так ось і зараз затурбуються, деякі починають кричати всякі поради. Управа, управа, бери, сукин син. Куди вправо? махає на порадника другою рукою. Там вода. Хай жде, друга крижина підпливе, не рушся, стій на місці. На щастя, Федько не може чути ніяких порад і щасливо добирається до берега. Хлопчаки починають от щастя пищати, боротись, кидати каміння в кригу. Дорослі легше зітхають і, хитаючи головами, лають федька халамидника, але в лайках нема ні злості, ні досади. Ловкий хлопчак, що й говорити, як брався собака, га. Батько з того боку махає на на палицю шапкою. Той берег пустий, бо туди не можна пройти з вулиці, чиїсь мури і тини. А як же він назад добереться? Невже знову по крижинах? А так і є, він знову на крижинах. Справді, Федько стрибнув на крижину, потім на другу, і знову на березі всі притихли, слідкуючи за отчаяним хлопцем. Ніхто вже не кричав парад, ніхто не лаявся, тільки не зводили очей з маленької комашинки, яка дряпалась, бігла серед страшних сірих крижин, стрибала, метушилась. Така маленька комашинка, а як вона ловко, безстрашно обдурювала величезні шматки льоду що тріском лізли на неї, немов збиралися розчавити нахабне живе створіння, як це створіння топтало ту сіру купу скриги і ще навіть часом вимахувало своєю малюсінькою паличкою. Ну і шибеник, зітхав хтось, як Федько видряпувався із крутного місця, а шибеник усе ближче і ближче присувався. Ось уже недалеко. Видно вже, як швидко оченята його бігають на всі боки, вишукуючи місце, де перестрибнути. Найшов, уперся палицею. палиця. Спорснула, ударив дужче в лід і знову вперся. Стоїть добре, раз і вже на другій крижині. Жилаве чортове хлопча, стрибає як кішка. І от хлопча вже на березі. Круг його крик, писк товаришів От це молодець, так молодець, от як треба. Ну, щастя твоє, що ловкий. качають головами дорослі, але не лають і не сердяться, що говорити такому зайди голові. То ляж. Задихався, дивлячись, як Федько перебирався по крижинах. Оченята йому розгорілися, серце билося міцно і гаряче. Нічого там страшного нема на тих крижинах, а за те, як інтересно, як весело, от би взяти та й собі побігти, тільки скинути калоші, а то в них важко. То зовсім не трудно узяти у федька палицю, устромляти в лід і стрибати. Велика штука. А коли Федько вийшов на берег, коли його оточили хлопці і з радістю та захватом дивились на нього, як на героя, Толя почув, що він теж може перейти. І не тільки може, а от візьме і перейде. І він, нічого нікому не кажучи, хутенько скинув калоші, струсив ранець плечей на землю і підійшов до Федька. Дай мені свою палицю, сказав він. Федько здивовано подивився на панича. «На що тобі? Я теж хочу йти на той бік. Куди? На той бік. Спірка і Стьопка так і фиркнули, але Федько не засміявся. А як упадеш у воду? Не бійся, не впаду, давай. Лучше не треба только, ти не вмієш. Ова, ти один умієш. Ну давай палицю. Що, може, жалко? Настиснув плечима Федько. Тільки гляди. Толя взяв палицю і пішов на кригу. А куди знов, чого, хто? раптом закричали люди, побачивши толю на льоду. Але Толя, так само як Федько, побіг далі і стрибнув на другу крижину. У цей час насунула ціла купа льоду і одрізала толю від берега. Він опинився сам серед страшних холодних крижин, які всі ворушились, лізли одна на одну, тріщали, крутились. На березі щось кричали, бігали. Толя розтерявся, хотів бігти назад, але не можна. Перед ним ціла смуга води, а ззаду суне величезна скеля льоду. Вона, наче спеціально хоче налізти на Толю, так весь час напирає на його кригу. Толі зробилося страшно. У руках стало якось дуже холодно, ноги ослабли і сковзнули по льоду. Хотілося впасти на лід. Притулитися до нього всім тілом і кричати, кликати на поміч, але він і те боявся зробити, тільки стояв і тихенько став плакати. А люди на березі хвилювались, кричали, радились, як вирятувати Толю, і не знали, що зробити, бо кожний радив одне, друге, друге, третє, третє. Усі йшли рядом із крижиною, на якій стояв і плакав Толя. Кричали, махали руками, кудись когось посилали, а Толя тим часом плив усе далі. Він уже випустив палицю з рук і хукав на червоні пальці, обливаючи їх сльозами. Деякі з дорослих пробували зайти по крижинах до толі з другого боку, але крига вгиналася, лимилася під ними, і один швець навіть трохи не впав у воду. У цей час звідкись узявся Федько. Він, як тільки Толя, розтирявся на льоду, і всі побачили, що злякався, десь зразу зник. Його навіть хотіли вилаяти, що призвів панича до такої біди, але Федько як під кригу пішов. Ага, злякався стервен син, шибеник чортів, навчив хлопця та й утік. Усі вже знали, що Толя хозяйський синок, а деякі навіть побігли за його папою. І от коли всі метушилися, бігали і не знали, як вирятувати Толю, несподівано з'явився Федько. У руках йому була довжелезна палиця, у яку він почав забивати гвістка, раз по раз заклопотано, подивляючись на Толю. Спірка і Стьопка всіма силами старалися помагати йому. Ну, гвіздок забитий, держиться добре, ану, гей, дайте дорогу. З дороги ж. Усі розтопилися на крик. А дивись знову цей Шибиник, але він із палицею чи не рятувати панича збирається. Ти куди, халамидро, дорогу, ану, дайте дорогу. Федько продерся крізь юрбу. Вибрав крижину і стрибнув. Держись, Только, я зараз буду коло тебе. Держись, не бігай, стій на місці. Толя, забачивши Федька, захвилювався і хотів бігти йому назустріч. Але приказ Федька зупинив його. Хвилин через п'ять Федько вже був на толені крижині. Ну, давай руку, іди за мною. Та не бійся, іди сміливо. Палицю візьму та впирайся, ну так, держись, стій, я перестрибну, а ти підожди. Ой не ходи, я боюся, охопився за нього Толя. Та стій, от дурне, я перестрибну і присуну до тебе свою крижину, а ти перейдеш, бо сам же не перестрибнеш. Батько перескочив, підбіг на край своєї крижини і уперся палицею в сусідню купу льоду. Крига… Зашаруділа і підсунулась до Толі Тепер переходь сюди. Ну, от бачиш, тепер іди на цей край, іди сміливо, не бійся. Ставай тут, стій, не бійся. Я піду назад, підштовхну тепер до берега. Федько перебіг на другий кінець крижини і тільки хотів упертися палицею в дно річки, як раптом під ним почувся тріск. Крихка крижина розламалася надвоє, і Федько зник із льоду. Усі так і завмерли, але Федько не потерявся. Він ухопився руками за кригу і з усієї сили пнувся, щоб його не знесло. Але на латку води, яка сталася від цього, уже сунула нова крига. Вона знесе Федька. Толя побачив це та з криком забігав по крижині. Толю, Толю, кричав Федько, подай мені палицю свою, подай палицю свою я вилізу. Але крижину в цей час підбила до берега, і Толя, як стріла, вилетів з неї. Стьопка, спірка і інші хлопці кинулися до Федька і протягнули йому палицю. Федько весь посинів, уже й хотів узятися за палицю, але рука не слухалася, заклякла. А підійти до нього не можна, бо крижина вгинається, заливається водою і може розвалитися знов. Стьопка, ляж на лід і підсунься до мене, прохрепів Федько. З берега дорослі щось кричали, але хлопці їх не слухали. Стьопка ліг і став підсуватися до Федька. Зійдіть там із криги хто лишній, крикнув Стьопка, озирнувшись, але в цей час один із хлопчиків подав Стьопці шворку, зв'язану з поясів. Стьопка кинув в її Федькові. «Хватай, Федю, хватай, швидше Федю, бо крига йде. Федько простягнув руку, але знов ухопився нею за лід. Не можу, прошепив він. Руки не держать, упаду. І раптом ухопив зубами за шворку, набрав повен рот, міцно стиснув зуби і мотнув головою, мовляв, тягни. Стьопка, хлопці й дорослі з берега почали тягти Федька. Держись, Федю, держись, нічого. Ех, держись, ще трошки, браво! Федько був увесь синій від холоду і того, що держався зубами за пояс. Але як тільки витягнули його, на тверде, він став на ноги і почав швидко-швидко топати й махати руками. Вода лилася з нього, зуби йому цокали, але він на те не вважав. Нічого, не перший раз. Я цієї зими три рази на льоду провалювався, треба тільки бігати. Але йому не дали побігати. Десь узялися папа й мама толені, а з ними мати фатька. Толя, побачивши їх, затрусився та з криком і плачем кинувся до них. Папочка, мамочка, я не винен, я не винен. Але папа і мама не дали йому говорити. Схопивши його під руки, шарпнули і потаскали додому. Мати Федькова теж схопила Федька і так торсонула, що з того аж бризги посипались. Додому, Іроде, ось я тобі покажу. І знову так потягнула, що Федько мусив бігти за нею. Такою блідою і лютою Федько ніколи не бачив свою матір. А попереду батьки тягли Толю, який увесь час спотикався, щось кричав і голосно плакав. Батьки йому щось відповідали і шарпали так, що Толі кілька разів спадала з голови шапка. Раптом вони зупинились і підождали Федька з матір'ю. Він бив на льду, грізно звернувся батько Толен до Федька. Федькові було дуже холодно. Зуби йому не переставали стукати, усе тіло боліло від шарпання матері, але він усе таки встиг помітити, що в батька толеного арслина запеклася на губах, а очі налилися кров'ю. А Толя з жахом задирав голову то до мами, то до папи, і жалібно говорив Я не винен, я не винен, мовчи, крикнув до нього батько і знову повернувся до Федька. Був він на льоду, був, цокаючи зубами, сказав Федько. Неправда, неправда, ще жалібніше зі страхом забився Толя. Я не хотів іти, а вони мене потягнули на річку, а потім Федько взяв і пхнув мене на кригу. Спитайте всіх, я не винен. Федько аж труситься перестав і подивився на толю, а мати Федькова так і спалахнула. Ох, Боже ж мій, та що ж ти собі думаєш, Люципере, ти, та батько ж з тебе три шкури здере, та він же на тобі живого місця не оставить. Чом тебе чортяка не вхопила там у воді, ти і доляко? І вона за всієї сили вдарила Федька по голові. Федько аж упав на одне коліно і закрив руками голову. Мати знову хотіла вдарити його. Підождіть, Іванихо, зупинив її батько толен і підняв Федька. Устань. Чекайте, Іваниха, я хочу спитати його. Ведьку, я вірю тобі, я знаю, що ти ніколи не брешеш. Не бреши і тепер, говори, ти потягнив Толю на річку. Федько трусився, коліна йому зігнулись і хилитались на всі боки. Він мовчав. Говориш, падлюко, торсонула його мати. Федько глянув на Толю, той великими, повними страху і тоски очима, дивився прямо на нього. Сльози текли йому по щоках і зупинялися у куточках рота. Толя машинально злизував їх язиком і все дивився на Федька з чеканням чогось страшного. Ну, говориш, Федьку, нетерпляче сказав Том. Батько. Федько відвів очі від толі, похилився і тихо сказав, повів, і, пхнув його на кригу, пхнув. Паршивець же ти крикнув толин батько і сильно хляснув Федька по лиці, а потім повернувся до Федькової матері і сказав, надіюся, що на цей раз чоловік ваш покарає його як слід, інакше лучше очистить мені квартиру. Петкові знов упала з голови шапка, як ударив його толен батько. Він підняв її і подивився на Толю. Але Толя тулився до матері, яка милувалася вже і жаліла його.